Всім привіт! Сьогодні поговоримо про святу мрію кожного програміста, а саме ідеальний чистий код. Що це таке, чому всі про нього говорять, і головне, чому в реальному житті це майже нереально. Думаю, багато хто з вас чув про книжку Чистий код Роберта Мартіна. Дуже гарна книжка, всім рекомендую прочитати. Але, на жаль, в реальному житті такого коду не існує, і ось чому. Уявіть собі код, який читається як художній текст. Кожна змінна має логічну, зрозумілу назву. User age, is email verified і тому подібне. Кожна функція коротка і виконує одну просту дію. Немає жодного зайвого рядочка, жодного дублювання, немає магії, прихованих залежностей, зліплених умов і тому подібне. Коментарі такому вони треба. Код настільки очевидний, що його легко зрозуміти навіть після 3 місяців перерви. Це і є ідеальний світ чистого коду, який описував Роберт Мартін у своїй легендарній книжці. Але потім приходить реальність і головне бізнес. Тепер уявіть типову ситуацію. Ви в команді стартапу. Продакт-менеджер каже: «Пацани, у нас демо перед інвесторами через 2 дні. Нам треба вже, щоб воно працювало на вчора. Хоч якось зробіть, щоб воно робило». І що ви робите? Правильно. Ви не відкриваєте книгу Clean Code і пишете, як знаєте і як виходить. Головне, щоб все було зроблено швидко і ще на вчора. Грубо, з помилками, з дублюванням нікого це не цікавить. Головне, що воно працює. Бо бізнес не бачить вашого коду. Замовник не знає, що у вас там в файлі, юзер-сервіс, зроблена гігантська архітектура, все розписано по поличках, куча розширень інтерфейсу і тому подібних приблуд, які нікому зараз не треба. Бізнесу цікавить, щоб відкрилася форма, клієнт ввів свою почту і заплатив. Більше його нічого не цікавить. А через які там паттерни зроблено, наскільки там чистий ідеальний код, клієнту абсолютно все одно. Якщо код ідеальний, але функція не готова вчасно, це провал. Якщо код кривий, але система працює, це перемога. Клієнт вам за це заплатить, а ви втримаєтесь на своїй роботі. На жаль, так працює реальність. Це битва двох світів. Тож ми, програмісти, постійно балансуємо між двома світами. Світ технічної естетики, де все ідеально, світ бізнесу, де важливо, щоб вийшло ще вчора. Чистий код – це не мета, це інструмент. Іноді ми пишемо швидко, а потім, якщо вижили, переходимо і рефакторимо, чистимо, вирівнюємо. Ідеальний код – це як гарно застелене ліжко. Ним можна милуватися, але якщо пожежа, ти просто вистрибуєш у вікно. Щоб писати більш-менш адекватний чистий код, його потрібно писати одразу. Для цього потрібен досвід і багато-багато практики. Коли ми дійдемо до рефактору існуючих проєктів, ми будемо говорити ще не один раз, як тут треба було робити і чому треба було продумати про то чи інше наперед. Щоб написати достатньо чистий код, слід пам'ятати найпростіші базові речі. Придумати ім'я функції чи змінні – це не є довго чи важко. Потратьте на кілька секунд довше і назвіть їх правильно. Одну відповідальність на функцію теж не важко зачепити. Хоча й не завжди, але намагайтесь так робити. Мінімум магії, старайтесь не використовувати дивні незрозумілі конструкції, які потім самі ж ви не зможете зрозуміти. Краще напишіть трошки більше коду, який буде легше прочитати і в якому буде зрозуміла логіка. Не забувайте документувати свій код, якщо ви десь пишете щось складне і думаєте, що навіть ви потім не розберетесь, зробіть якусь помітку, щоб іншому програмісту було простіше. Не забувайте про технічний борг. Якщо ви точно знаєте, що тут потрібен рефакт чи переписати даний кусок коду, обов'язково залиште помітку to-do. І у вільний час поверніться до нього. Також пам'ятайте, ідеальний код можна написати, тільки якщо у вас є безмежна кількість часу і бажання. Також найбільш чистим кодом завжди є ваш проєкт, який ви іноді можете робити десятки років. Пам'ятайте, як у програмуванні є 3 золоті параметри. Це швидко, якісно та дешево. Збільшуючи будь-які 2 параметри, третій обов'язково падає, або 2 падають. Ви ніколи не зможете підняти всі 3 параметри до ідеалу. Якщо ви будете писати швидко, це буде дешево, але це буде погано. Якщо ви будете писати чисто і гарно, це буде довго і дорого.
Тому завжди потрібно знаходити золоту середину, намагатись писати якомога частіше та якомога швидше. Тільки тоді ваш код буде корисним як бізнесу, так і вам. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк та підпишіться. В наступному відео я розкажу, як не втратити голову, коли підтримуєш старий проект з Legacy кодом. Напишіть в коментарях, ви зачистували довго чи швидко, аби працювало. Який найгірший код ви бачили і чому він досі ще живий? Якщо вам цікаві якісь інші теми на обговорення, також можете написати про них у коментарях. А на сьогодні все, дякую за увагу.